Тому що так чи інакше будь-яка війна закінчується за столом перемовин, і зараз в інформаційному полі про це також почали говорити. Враховуючи, що війна триває 8 років вже, і за цей період Російська Федерація вивезла, вкрала просто чимало і українських підприємств на Донбасі, зараз почали вивозити і фактично медичні заклади, так, якщо говорити про різне обладнання і тому подібне, як Україні потім це повернути, та чи слід чекати на якісь репарації від Російської Федерації? Україна сама повинна собі приготувати репарації від Росії. Заарештувати все їхнє майно, провокувати заарештування їхнього майна в Європі, передачу його в Україні. Наповнення українського бюджету наступні 10 років повинно відбуватися виключно з грошей Російської Федерації. Так, вони боягузи, програвші сильні платять репарації, програвші слабкі бояться платити репарації, тому наше завдання, як сильних тих, хто перемагає, за ці репарації забирати просто насильно. За кордоном в їх є дуже багато активів, нерухомості, компаній, акцій, грошових рахунків, цінних паперів. Все це треба заарештовувати і передавати якраз таки на баланс бюджету України на єдиний казначейський рахунок. Ось це єдине правильне рішення, яке повинно бути зроблене. Не домовлятися, не чекати, не там чекати якихось обіцянок. Просто забирати гроші, заливати в бюджет, роздавати пенсії, роздавати на відбудову, роздавати на інфраструктуру, давати якомога більше на армію. Ось це наше завдання. Росія буде боятися давати репарації, особливо такі закомплексовані бункерні карлики, як Путін. Вони не зможуть і не будуть давати цих репарацій. Пане Миколо, як юридично це зробити? Ось забрати гроші у них, роздати на відбудову? Законодавство дуже просто. Якщо мислити параметрами економіки, нічого не вийде. Якщо мислити політичними параметрами, приймаємо законодавство в Європейському Союзі, в країнах, в яких знаходяться гроші. Британія про це заявила, фон дер Ляйн заявила, що вони готові приймати. Канада заявила, Штати і так можуть забирати гроші по всій країні. Навіть якщо пошта відправлялася з їхнього американського мейла, чи, наприклад, розрахунки були в доларах. Ну, от тому насправді надзвичайно велике вікно можливостей для України. Ну, от єдине, що ми повинні показати, що у нас тут все чесно, ніякої корупції, що у нас все нормально відбувається. Ну і далі рухатися якраз до наповнення нашого бюджету мінімум на 1 трильйон доларів. Це завдання України. Нам розбили державу десь на 700 мільярдів. От якраз цей трильйон вони й повинні заплатити. І я думаю, що це мінімальна ціна, яку повинна понести російська олігархічна і державна машина. Ну, от вони аплодували, раділи, каталися на яхтах, але жоден з них не допоміг Україні. Да, вони там бігали, намагалися викупити свої санкції, вони намагалися перефарбуватися, але жоден з них нам не допомагав, жоден не вийшов проти Путіна. От тому дійсно сьогодні Україні треба робити дуже такі серйозні кроки, наступати, йти в атаку на фінансовому фронті і здобувати свою перемогу. Це правда 100%. Пане Миколо, ось 1 трильйон доларів – це сума, яку ви назвали, так, що вони повинні сплатити. А зараз, якщо враховувати всі заморожені активи, там яхти, банківські рахунки і тому подібне, чи, можливо, у вас є якісь цифри чи припущення, скільки станом на сьогодні це гроші, яка це сума? Дивіться, є підрахунки, 500 мільярдів вже заарештовано державних грошей. Гроші олігархів в середньому теж 300-500 мільярдів, цифри коливаються, але це тільки публічно відомих. Плюс є, наприклад, рахунки, які свого часу Ходорковський шукав для себе, щоб відсудити гроші, там теж на 500 мільярдів. Тому, я думаю, публічний трильйон російських активів в Європі є. Яхти не найдорожчі, тому що там яхта скільки коштує? Путінська яхта коштує 1 мільярд. Велішера Османова 600 мільйонів. Ну, нам це вистачить відбудувати, наприклад, Тахтирку, і, наприклад, от звільнений Архангельськ. А де решта? У нас надзвичайно велика кількість міст зруйнована. Нам треба їх відбудовувати просто по першому класу, сучасно переосмислювати не такими, як вони були, а кращими, ніж вони були. Переосмислити економіку, відбудувати інфраструктуру. Тому Україна не повинна зациклюватися, що Росія кине там, значить, мільйонів, як там казав нам один з олігархів, я вам дам 1 мільярд, ви від мене відстаньте. Ні. Ми заберемо всі ваші гроші і ще й змусимо сісти в тюрму. Ось це буде якраз таке покарання від України. Ви розпочали найбільш криваву війну по відношенню до незалежної держави в 21 столітті. Це повинно бути покарано. Щоб камарилії, які обсідають диктаторів майбутніх країн, не хотіли такого робити. Тому дійсно треба надавати по рукам, щоб в них більше ніколи руки не тягнулися до автоматів і до стрілянини дітей, жінок, до зґвалтувань. Ну, вибачте, вони ж підтримували режим Путіна, заробляли на режимі Путіна, разом ділилися з ним. Чому цього всього ми не бачимо?
Пане Миколо, є ще такий один юридичний момент. На територіях інших країн залишилося дуже багато такого майна, яке належало Радянському Союзу і перейшло в спадок саме Російської Федерації. Чи може йти мова про конфіскацію такого майна і які масштаби щодо цього? Радянський Союз – це не Росія. Потрібно забирати активи Російської Федерації і потрібно забирати не Радянського Союзу. Радянський Союз такої держави немає. От нехай вони ділять те, що було в Радянському Союзі, наше завдання – розділити все те, що, чим володіє путінська Росія. Не більше, не менше. Ось це наше завдання. Ну так, але просто ці, ну, ті чи інші об'єкти, вони ж перейшли в спадок Російської Федерації. Тобто можна технічно рахувати, що це належить їм. Дивіться. Те, що належить Радянському Союзу, хай залишиться Радянському Союзу. Ми краще заберемо грошима. Нам не треба заводи якогось там 40-го року чи 50-го року на території десь там дальньої Росії, ми ним управляти не будемо і нам він навіть не цікавий. Наше завдання – живі гроші, які підуть на відбудову реальних українських міст. Все. Банки, компанії, та це все може йти. Яхти хай продаються з молотка в Іспанії, Франції, і гроші направляються. Дивіться, да, можемо заселити дітей-сирот в ці яхти, але ну, зрозуміло, що їм там буде жити некомфортно, розуміючи, що там відбувалося. От, тому я думаю, що це насправді активи Радянського Союзу – це добре, але це і держава не існує. Це аналогічна історія. Радянський Союз був в ООН, а держави Росія не було. І правонаступництво вона не отримала. Тому, знаєте, якщо ми зараз підемо по документах Радянського Союзу, то не зрозуміло, куди ми прийдемо. Треба брати те, чим підписувався Путін. Путін підписався Російською Федерацією. Все. Наше завдання – зробити так, щоб про неї забули, як і про Радянський Союз. Пане Миколо, яку ймовірність ви оцінюєте, що ось розвиток цих подій піде саме за таким сценарієм? Мовляв би, то що ось в Україні все вийде, активи російські будуть заморожені, нам нададуть гроші, і ми зможемо за ці гроші відбудувати нашу державу. Який відсоток ви допускаєте, що такий план спрацює? 10 з 10, що вийде. 10 з 10, що вийде, тому що немає іншого шансу відбудувати державу, ніж за гроші російських казнокрадів, корупціонерів, фашистів і олігархів. Ось це єдиний спосіб, тому що інших я не бачу. І український народ навіть, скажімо так, не дасть можливості будь-кому, хто буде відповідати за це питання, зробити по-інакшому. Це гроші, які назначені на відбудову держави, яку нам розбомбили путінські, фашистські, нацистські війська. Тому це єдиний інструменти, іншого не буде. Ну, скажімо так, я не допускаю, що ми будемо відбудовуватися за кредити МВФу. Для чого нам це треба? Навіщо свою державу заганяти в збиток? Навіщо свою державу заганяти в нуль, якщо можна просто забрати їхні гроші? Да, це буде складно. Да, це буде мільйон причин, мільйон спокус буде. Ви знаєте, скільки, щоб не забрали трильйон, скільки мільярдів будуть готові дати? Але це треба робити, це треба дотискати, додавлювати і зробити так, щоб ці гроші пішли в Україну. Пане Миколе, почули вас з цього приводу. Ну, якщо 10 з 10, то я вам дуже дякую і чекатимемо на цей період. Я нагадаю, що Микола Давидюк, політичний